спілкуються з Олегом Ляшком, почуємо наживо. Українських військовослужбовців, незаконно захоплених у Керченській протоці, військовополоненими. Тобто це продовження політики умиротворення агресора. Коли вони розказують, що нам тут треба російська делегація, бо інакше немає діалогу. Ви ж бачите, який з росіянами діалог. Її плюй меже очі, вона каже, Божа роса, лізе і розказує, що руський мір на Донбасі вони захищають. Російські військові, які сидять в українських тюрмах, затримані на Донбасі, каже, непонятно, куди взялись. Ми їх десь викрали. В Москві викрали, чи в Ростові, чи в Тамбові. Ми, я можу сказати тільки одне, що і до цього я закликав колег по Раді Європи. Для того, щоб зупинити агресію, треба єдність. І треба розуміти одне, сильними треба бути. 70 років тому Рада Європи створювала заради принципів. Сьогодні намагається принципи розміняти на гроші, на лояльність, на діалог. Ми не проти діалогу. Але не може бути діалога під дулами автоматів. Не може бути діалога, коли захоплюють військовополонених і вчиняють акти агресії. Тут повинна бути відповідь. Відповідь жорстка, тверда, рішуча, щоб не було соблазна далі вчиняти злочини, порушувати закони і порушувати кордони. Бачили під час обговорення, що більше депутатів все ж таки виступили в підтримку України, проте були такі окремі депутати, які навіть зазначали, що Крим – це територія Росії, що анексія відбулася законно. Як оцінюєте таких лобістів Кремля, яких ми бачимо тут? І бачили навіть реакцію головуючої Марії Пескє, наскільки от вона спокійно на це реагувала і, ну, навіть не перебивала. Ті, хто розказує, що Крим – це територія Росії, це або дураки, або продажні пройдисвіти, які відпрацьовують гроші Кремля. Інших коментарів щодо цих людей я не можу сказати. Щодо вчорашньої зустрічі із генеральним секретарем Ради Європи, не коментували вчора депутати. Можливо, можете трошки детальніше розповісти про те, що обговорювали. Крім питань, які взагалі відповіді? Чи задоволені ви тими відповідями, які почули від Ягланда? І чи дійсно, можливо, вдалося якось змінити його позицію і щодо Росії, і щодо ймовірності повернення взагалі російської делегації до стін парламентської асамблеї? Генеральний секретар Ради Європи, пан Ягланд, один із апологетів повернення російської делегації. Він мотивує це не тим, що потрібно закрити дірки в бюджеті Ради Європи, а необхідність продовження діалогу з Росією і, що, мовляв, 130 мільйонів росіян мають бути захищені конвенціями і рішеннями Ради Європи, зокрема, в частині прав людини. Але це насправді лицемірство, тому що є рішення Конституційного суду Росії, відповідні прийняті закони про те, що їхні закони, їхні рішення судів мають верховенство над рішеннями Європейського суду з прав людини. Тобто, фактично, Росія відмовилася виконувати рішення Європейських судів з прав людини, і росіяни позбавлені, навіть якщо звернуться туди і отримають потрібне їм рішення, позбавлені можливості його реалізувати, тому що російське законодавство ігнорує європейські рішення з прав людини. Тому логіка і аргументація пана Ягланда, що їм треба Росія у складі Ради Європи для того, щоб захищати росіян, вона не витримує жодної критики. Їм треба російська делегація для одного, щоб залатати в дірки в бюджеті, щоб отримати зарплати, щоб розкішно жити, щоб мати величезні апарати і щоб фактично за гроші розміняти принципи, на яких створювалася Рада Європи. Оце те, про що я вчора сказав пану Ягланду. Крім того, я звернувся до нього, щоб він використав свій авторитет у Раді Європи для того, щоб визнати українських військовослужбовців військовополоненими і прийняти рішення, яке буде один із камінцем у тій дорозі, яка приведе до звільнення цих наших людей. 24 хлопці, які дуже героїчно там тримаються, які не зрадили присязі, не зрадили Україні, які мають позицію. Вони заслуговують на величезну підтримку нашу, і ми всім світом повинні боротися, щоб їх звільнити. От було предметом моєї розмови вчорашньої з генеральним секретарем Ради Європи. Добігає кінця вже сесія, завтра останній день, в принципі, вже питань по Україні не передбачається. Як взагалі можете підсумувати цю сесію, наскільки результативною загалом вона була для України, не лише в контексті моряків, а, можливо, інших питань, які підіймались і стосувалися, зокрема, України? Я можу сказати одне, коли щоразу, коли ми приїжджаємо сюди на сесію, лунає тема України. З одного боку, наче приємно, що про нас не забувають, а з іншого боку, про що говорять? Про російську агресію, про в'язнів, про гуманітарну катастрофу, про переселенців і все інше, все інше. От я хотів би, щоб менше в Україні, у світі про Україну говорили на такі теми. А щоб Україна в світі славилася сильною економікою, сильна країна, сильна армія, достойні українці, високі зарплати, свобода слова, чесні вибори, а не фальсифіковані. От що потрібно.
Якщо говорити загалом про мої враження від перебування, я можу сказати одне. Я чую в повітрі кризу. І ця криза не через відсутність фінансів. Ця криза через те, що сьогодні Рада Європи не знає, що робити. Позиції, в тому числі голосування сьогодні ще в Раді Європи по резолюції по Азову, по українських військовослужбовцях, де вони бояться називати речі своїми іменами, це показує, що в Раді Європи криза через те, що вони втратили орієнтири, що вони не здатні відстоювати ті принципи, на яких створювали 70 років тому, що вони готові міняти ці принципи на гроші, на угодовництво, на умиротворення, на те, щоб їм спокійно жилося, щоб нічого не заважало. Вони всі розслабились. Вони забули, що таке боротися. Олег Ляшко у кулуарах зимової сесії ПАРЄ з ним